Рак їде собі, приїжджає на вогневу позицію і вже через 30 секунд готовий працювати. А по закінченню роботи йому треба всього 15 секунд, максимум, для того, щоб зібратись і поїхати звідти. Проте ця штука взагалі може бути безпілотною і керуватись з іншого місця за допомогою комп'ютеру. Ну, не їхати самостійно, а саме вести вогонь. Уся справа в тому, що ротний комплект це 8 мінометів та 4 машини керування вогнем. Тобто, Загалом Україна отримує 24 саме мінометні машини. Рак дати привозити 46 120 міліметрових мін і може вражати цілі на відстані від 6 до 12 км в залежності від номенклатури мін. На озброєнні в Польщі знаходиться десь 80 рак та 40 машин керування вогнем, тобто 10 рот.